Я запустив трансляцію, а тут же все ляпнулось, короче, і мене трошечки розкрошило. Так. Да. О, можна ходити? Добре. Друзі, всім привіт. Ой, як погано камера знімає, тільки рано відновлю. Не подобається. Мені щось треба робити! Бля, чи їбався. На 10 секунд на виїзді з 5. Теж непогано. Нормальна квала стартує. Два рази розклався. Чого мені? Це занадто. Так. Так трошки краще. Поїхали. Бляха, вони вже поїхали всі на швидке коло, а я тут. Ярік, я запускаю цю трансляцію виключно для тебе. Я її потім видалю, чувак. Якщо ти будеш її дивитися. Бо гонка на 11 пілотів, 12 не йде, бо це цей ретранслятор. Так що. Просто на 11 тачок. Давай, їдь. Я чекаю. Давай, приїжджай. Де ти там, блядь? Йох, п'явка тут боком вилітає. Я виставив собі цей на вагах, ну на цей в кілограмчиках скільки на педальку. 85. Ну. І поставив спочатку червону, потім чорну. Я розумію, я так, ну типа, думаю, що я і червону другу буду ставити замість чорної. Ну давай! Який же ти окунь, чесно тобі скажу. І зараз я застрягну за Кендіменом, да? Супер. Заебало. Ну, Кендішка, давай, ти або їдь, або взагалі не їдь. Я не ругаюсь, так? Все добренько. Вони херньою такою страдають, просто, блядь, заважають один одному і мені всі заважають. Так, мені потрібно всіх їх відпустити. Все, супер, поїхали, давай. О, супер, супер як! І мені ніхто заважати не буде. Полу 35-2. 35-2?
прикола. Ай! Оу! Блять, отошли. Что там так швидко едут хлопки? Ну, пол 44 года. Я просто не знаю, с каким треба ехать на Хунгарове. 43. Серьезно? Я просто взагалі ніколи там не катав, мені здається. Штефаника обігнав. Штефаника обігнав? Ого. Це, кстати, тоже. Серія, блин, напали. Серьезно? Та там Муська показав аж 7-й тільки результат, чи 8-й взагалі. Там тільки той, знаєш цей, як його там, з Угорщини, він, ну я його знаю просто, ми з ними катали, Адам Ланг, там, чи якось так його там звати. Ні, кого не зараховано. А Муська на Нісані, він, прикинь. Серйозно? Так. Да. У нього нова ж ця база, не депробно, ну, пацан на 15 ньютон. Щось вона йому не допомагає. Ну, я хочу сказати. Він не повільний. Не повільний. Але був дуже швидкий. Просто грубий його теж. Такими руками, як грубий. Та-да. Чекай, мені треба зібрати хоча б якесь коло. 34-2 пол. Що ти моргаєш? Пропустити тебе, боже, їдь маленький, їдь, боже, на, будь ласка, їдь, заїбали. Ти що, він вже не встигне. Їдь, давай, ти ж практика, це ж так важливо. Ні,
Не-не-не-не, потрапляй! Загублю десяточку. Там у меня закончился топляк, бляха. Скики 2.55. Встигну на одне коло. Так, ну це він програє. Там і Кендімен позаду. А, ну у нього 34,6, зрозуміло. О, ось він де все назбирав, все загубив. А що, блядь, вас там все макомо, чого заїбав? Що таке? Чи це зараз перезапуск? О, восьмій перезапуск, чувак. Ти кухою не бавляться, блядь. Ну то значить ти встигнеш. Да? А я вже нажав віздров, чувак. Хто нажав назад? А я не встиг. Встигнеш. Ні, якщо перезапустили сервак, не встигнеш. Ще нічого нема, давай. Нема ще сервака, давай жми, блядь. Та ну чувак, як я без кату поїду? Похуй, так само як та, я. Ні, я взагалі не катав. Ні, все, немає, чувак, уже все. Уже ІРЛ-ка. А сьогодні 13-те? Ой, ІРЛ-ку треба відмовитись. Та-да, я теж. Та там, слухай, не можна цей, блін, вийти з чим. Да. Якусь хуйню без секунду. Де це ІРЛ, рейсис? Що сьогодні? Ended. Withdraw. Слухай, на сервака нема ще. Нема, да? Ні. Так, що там Кендімен їде? Кендімен їде... Оу. Ага, він тут загубив. Ну дивись, у нас дуже плотненька сережка. Бо я не їду два кола, а вони ще поїхали. Так, і у Бехи остання спроба. Він в... перед останньому повороті. Він три десятки в останньому повороті програє все. Ні, все, дві десятки він програв. А Кендімен програє в передостанньому повороті, дві десятки теж програє. О, ні, чекай, набирає. Ось зараз передостанній поворот, дві десятки. Ой, а на що він підробив? Ой. Він міг відіграти, чувак. Але чомусь він перемкнувся на другу, а потім ще й на... прямо в самому повороті на третю, прикинь. Навіщо він це зробив? Так що все, друже, це пол. Ну все. Ну, пол такий собі, якщо чесно. Півдесяточки я відіграв у чувака. У нас троєчки. Можеш ти ще зайти і вийти. Да, ну я вже вийшов, взагалі вийшов, так що думаю, що... В смислі взагалі? Ну що? Я нажав віздров. Ні, з чим я виходити не буду. Та можеш зайти, бо я можу вийти ще. З сьогоднішньої гонки. Так, що я хотів? 2.55. Порахувати, ось що я хотів. 2.55. Давай навіть за пасіком. 2.60. Їдемо ми...
Їдемо ми годину. А, пів години. Ось, я ж кажу, що я не встигаю, чого? Я ж дивився, що я не встигаю. 34, наприклад, ми йдемо. Хвилина 34, годину гонки з цим. 104 літри. 105, коротше, да? Це по... Давай 55 ляпну. Там подивимось. Трошки буде... Ну, 29 добре. Машин, ніхуя собі. Ну, це майже всі. На такому треку, це ж не жопа. А ну чекай, вони проводять брифінг? Вони мали провести брифінг. Іди туди нахер. Мені не потрібен. Тобі не потрібен. Центр щось... А, це вони... Ні, твої не проводять брифінг, мої. Мої теж не проводять брифінг. А де я його? Десяточку він виграє на першому секторі. Пів секунди я увіг... А, якщо який пів? Десяточку я виграю на другому. І плюс-мінус ми однаково проїхали третій сектор. До BMW? Сережка, я спеціально проїхав таке коло, щоб трошечки зробити тобі приємно. Знаєш, як я проїхав? 30... Хвилина 34.227. Хорош. Непогано. Так, ще не началась тебе гонка? Ні, я піду по пісю. Масло зільєш. Ой, так, зілью масло. Та ще ніхто не прийшов. Я видалю цей стрімецький. Он Ярі казав, що прийде. Не прийшов. Та я зараз зайду на старт гляну. Ну, на старті, да, подивись. На старт, увага, руш. Да. 104, це по 52, а я по 55. 5 хвилин, я швидко побіг. Що, Сережка, ти тут? А, ти ще катаєшся. Даро. Що там, скільки ще? Та 3 хвилини. Чусь база не тримається в цьому. Як потрібно. А чо? Та Бог її знає, чо. Бог її знає. 25, нормально. Я їхав при 26, я нічого змінювати не буду. А, жопу, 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 я поставив на 70, давай поставимо на 69. Вонці ще на один клік зроблю менше. Тут буде, ну тут нормас. Нормас, нормас, по 55, да? Так що все. Може знову почати розкатувати BMW? Я щось дуже сумніваюся, що воно тобі сподобається після... Після середньої моторки? Так. Да. Дуже тяжко, не знаю, мені щось...
Вона не повертає якесь таке, блін. Не знаю. Попробуй. Але чи воно потрібно тобі? Та тож. Ні, вдає, мені подобається ферка, я розумію, що на ній їхати і їхати собі. Ммм, 45,7. А було 46 копійками, так? Да. Бля, це було підгазовування в повороті, така хуйова штука. Я про це чую. Як від цього? Ну це тільки в голові, чувак, як від цього відмовитись. Все тільки в голові, реально. Я вже у батя Анатолійовича навіть питав, що з цим зробити. Він каже, все в голові, чувак. Все в голові. Так, 40 секунд. Тут все є, все є, все є. 55. Сіди, нормас. Ще раз давлячок підігнали. Все є, жопу опустили, 3-3 залишили. Все. А, у них ще промежуток для п'яти, йопта. Нащо вони це роблять? Все в останньому повороті, блядь, засрати, долбойоб. Хуєта. Ну, сьомий. Сьомий, да. Сьомий з 31. О, так я тобі скажу, що там золотих навіть, ну, типа, десь людей 8-10. Ні, 10 точно, 8-9. Ну, так я так, де там? Твій стрімець, щас ми посмотрим, як треба їхати. Як ти подивишся, як не треба їхати. Та ладно, чи ти. Да, взаді вже якась штука в тебе за головою. Да, батя Анатолій сказав, отак можна сидіти, чо? Сережка, привіт. Ух ти йо. Оу-оу. Ото я бачу, як тобі помахав зараз. Да-да-да, гарно. Ти зараз, блядь, початок був би непоганий, блядь. Я все роблю, щоб ви, хлопці, стали чемпіонами. Блядь, ну да, трек, звісно, такий. Ну, Яріку він так подобається, Ярік каже, крутий. Хуєта тупорила, блядь. Та ні, ну давай так. Лучше К'єламі, СПА, Сільверстоуна. А, я думав, ну... ти кажеш, я думав, ти скажеш краще, ніж К'єламі. Я думав, що, Сережа? Ні-ні-ні. Там, ну, ще Редбліг ось... туди, Валенцію ще... можна о, ще туди. О, от я тільки хотів сказати, от з таких треків мені дуже подобається Валенція, реально. От Валенція, типа, прям... Там, да, там резина, блядь, просто чик, і уж, ох, єбать, ну, там, я вже 12-й, да. Хорош. Ого, відволікся на мене. Ну там, а може трек став оптимальним просто? Та він не був оптимальний. Так, ну Мак має краще стартувати, ніж BMB. Та я думаю, да, бо вчора я стартанув, ти, звісно, і Порш тебе. Порш, ти бачиш, як мене просто. Просто, ну просто. Навіть не відчув він мене чого. Але як завжди, перший поворот. Да. Ну, я там... Ламба я дуже там... летіла, бачу, і так і полетіла, блять, вперед. Ну, чувак, я так залетів там в тіпочка. Ну, я подивлюсь хоч. Ні, ну я не то, що прям... Ні, там в першому повороті. Я просто так повертав, начебто його там і не було, знаєш? У мене мінус 3 навіть, ніхуя собі. О, там бабаопчик працює. У Макларена плюс 21. Що він так швидко їде на цьому? Порше плюс 18.
Поршу минус 28 чистит на монте, блин. Так, конечно. Давай смотрим. Я жду новый Aston Martin и Ford Mustang. Овин тоже вроде моя будет. Ого. Ого. Йо, вот он Макс стартанул, чувак. Пуш. Ага, бэха, так не треба їхати. Блять. Ваще і на другому трекшені, чувак. Він так аж з такою пробуксовкою, так. Отак. Я їхав на Астоні, на Сільверстоні, на другому трекшені. Без восьмого. Без восьмого, ще 102. І? Нормах, валить. Оцей поворот не люблю. Цей не люблю. Не, а тут так залітало. Можна срізочку отримати нормально. Тебе що, друга камера? Ні. Що маєш на увазі друга камера? Картинка стала краще, ніж це світильник. Бо я поставив завтра світильник. Ой, а що там? З чуваками щось вони не їдуть? Та я зараз помилився. Пустив. Кендімен, щось случилось. Да? Він четвертий. Привіт. Привіт, Костіку. А я отримав першу трізочку. Давай, зберись. Та я трошечки. Це останній поворот. Окей. Домовились. Давайте, мені треба перемогти, і я стану чемпіоном тут. Але якщо я скіну, треба збирати. Ха-ха. О, так, з Кенді Меном, що крапився. Але стріски не можна мені хватати, чуваки. Ну, не тільки ж ти хватаєш, вони також. Я так і зрозумів. Тоді я маю звертатися в цей, ім'я по батькові. Костянтин. Якось там. Ярик, як звати? Михайло, все. Костянтин Михайлович.
Саша, будь обережно в цьому повороті. Я 4 десятки йому вів тут, прикинь. Зараз 3 десятки, він 35-0, я 35-3. Привіт, друже. Як ти? Керчик, цей стрім виключно для тебе, для твого батька. І Сережки привіт. І Сережки передам привіт. Сережки теж. Юрик, і тобі привіт, Сережки. Ой, а Кендімен взагалі вже ж. А він трошки пізніше, він не їде цю гонку, чувак, він їде інший чемп. Я там теж маю їхати той чемп. Там той угорський. Сьогодні там перший етап, але я тут стану чемпіоном і піду в угорський етап ставати там чемпіоном. Самонадіяно, да, Сережка? Ні. Ні? Доволі. Доволі. Доволі нормально. Доволі нормально. Ну, бо ми там мали їм на дістанцію. Чому не база їде? А ти чим прикрутив? Просто. На треба болти? Було... Да, ні, на струбцину. Ні, болти чого. Болти, так? Да? Бо вона їде в мене, так. Да. Плохо, погано тримається. Бо ми, Ярік, там їхали, там мали здати стінти, да, від'їжджаючому. Цей хотлап мали проїхати польку. Ось, 10 хвилин. І я проїхав 10 хвилин і другому привіз більше секунди за часом. Тому якби. Думаю, що там теж можна поборотися. Вон Муська там не їде, але Муська взяв Нісан, прикинь. Хто поставив Бестлап? Фірарка поставила на третій позиції. Нас вже 11. Найс чемпіонат. Я не можу від'їхати, прикинь, секунда так і тримається. Не знаю, ще не думав про це. Ти хочеш... Ну то, що ти, він тобі подобається, це я знаю, а ти хочеш, щоб я на нього? Чи жодного разу на ньому не їхав, чого? Але я бачу, що всі їздять на ньому зараз. Ну знову, це з цим, з ЛФМ-овським. Якщо без ЛФМ-а, він нікуди не їде, я так розумію, так? Да? Ну да, спробувати, типу, варто спробувати, чого? Знову ж таки, але оце з довісами. Без довіса він не їде нікуди, ні? Та ні. Їде? Ну вони ж якось в самій ігрі його порівняли. А-а. Я просто зайшов нещодавно на СПА. Ой, не средство. Коротше, зайшов нещодавно і тут тільки не средство, чувак. Ну чекай, я щось. Я погано їду, я підпустив веху. Була секунда, вже 0,5. Була не секунда, секунда 1,3 була. Та я так не люблю Мізана, просто жопу ненавиджу. Коротше, я їхав їхав в СПА, їхав на Макі, ну як типа, зазвичай. О!
чувак, я їду 35.3, а він їде 34.7. 60-х скола, як вам таке? Так от, чувак, їхав на Макі, ну що там проїхав, типа 17 з копійками, там, типа, може 17.4. Окей. І тут просто залітає чувак на Нісані. І просто ставив 16.4 чи 16.3. Я такий. Що? Ну ще не пробував цього. Так широко їду. Треба спробувати, ящик. Самому цікаво, що це за машина така. Тепер я 34.7 поїхав. Да, від'їжджає база. Якого керця? Значить, струбцина на максимум затягнута більше. Не затягується. А, ще тут десяточка в мене було. Що там, ферарка там? А БМВ з безплатом, не сьогодні. Я десятку програю своєму актуальному результату, чувак. Ой! Ей, та що ж таке? Оце гума, коли починає у мака входити. Зразу дві десяточки зову. Що ж ти? Що таке, Сережка? Та помилки дитячі.
І у мене те ж саме. Просто повз повороту їду. Эй, гальмуй! Переїду і думаю про кермо, про базу. Ой, долбаю. Так, руки не надо. Єбаний парівник, хотів мене вбити. А де? Я тут не знаю, як тобі пояснити. Ну, не в шикані? Ні, не в шикані. Але там теж, блин, хто на перший проходить, хто на другий. Суферка полюбляє по нижній передачі, так що можеш їхати на перший. Опа, хтось без тла. А що, вже? В тебе, в тебе. А, ти про мене, так. Да. Та я від'їхав від мене. Але не можу зібрати. Я думаю про базу, знаєш, що вона тут відходить трошечки? Так, да. І вже всі, типа, думки там. І гума у мака вже почала уходити. А ж який підступ? Половина на половину? Так. А що я буду видумувати? Ну я так розрахував, мені, я думаю, що я навіть ще тапляк буду зливати, що ще 12 хвилин. То вони йдуть зараз швидше, я трошечки збавив. Ну зараз. Кендімен взагалі там вже загубився, чувак. Перегрів, наверное, чувак. Угу. І ще десяточка тут у наступному. Не захотіла. Так. Ой, як пізно. Дурак, Саша, без міг поставити. Привіт, дякую, друже. Дякую. Та я. Ти знаєш, то я трошечки засмучений. Здавалося б, остання гонка сезону. Ну, типа, боротьба за місця. А нас їде всього 10 людей. Бо. Ой, ой, ой. Бо один транслятор. Ой, я дві стрілки вже отримав, чоловіка. Це погано.
ти розумієш, 10 людей на останній гонці, ну я засмучений, реально. Я не хотів взагалі навіть стрімити цю гонку. Так, але дві стрізочки, ще так тупо отримали зараз цю стрізку. Десятку програвав, нащо ти? Та ти там лізеш, Саша? Нащо ти так атакуєш? Ну да, а ну ти розумієш, цей чемп мав ще закінчитися, ти ж, ну типа, може місяць назад, окей, ну не місяць. Ну півмісяця точно він мав закінчитися вже. І люди вже забили, ну, да, ні. Тут ДТ-ха, бляха, як на спа, чувак. Реально, тут ДТ отримати, як на спа. Тут такий довгий пітлейн. Та якось тупо я отримав її зараз. Реально, її навіть скинув після цього. І срізки тут можна так нахвататись. Дощ взагалі, да. Не люблю Мізана. Ярик любить. А я не люблю. Ну, слава Богу, я, здається, тут з дощі не їздив ніколи. На захист Ярик. Да, він любить. Зольдер дайте йому. Дайте йому Місана. Дайте йому GT3 Монако. Монако, да. Ні, друже. Слава Богу. Так, ну я кину темп. Я від'їхав від нього, а зараз кину темп, бо... Ну ось. Так я зараз отримав другу, за що? За ту... я дві десятки вже програв. Ну окей, десяточку, може, я програвав. І мені все одно... На, оу, а що з тачкою? Це Макларен. Відкриваєш просто рано газельку і все. І вона починає просто їхати повз. Не повз, а починає просто з трака в неї від'їжджати. Блін, я від того відбег і від'їхав на 2,7, а вже 2,1. Да, там може одразу, да, одразу може дати. Ой, чуваки, я так відволікаю, блін, я так його підпускаю до себе. Оу! Дивись, що я роблю. Так, нуль концентрації в мене. Я йому більшість секунди програв за коло, напевно. Трошечки може концентрацію зробити. Це якось так покер на гонку. Просто Кендімен на другій позиції. Щоб йому мене обійти, він мав приїхати перший, а я п'ятий. А він аж четвертий зараз. При тому, що я перший. Ой, секунду. Бля, було 2,7 вже секунда. Розставився ти, чувак. Та мені похуй, якщо чесно, стало на гонку. Та ну диви. Не хочу тут. А ну для кого? Чувак 7,5 секунд мені програє. І мак починає, чесно, ці. Мозги мені трошечки калапуцяти. Ну, Ферстапен, це да.
Окей, все, я як Ферстаппен. Пуш. Ферстаппен, не башни завжди. Добре, поїхали. Я просто чесно хвилююсь за срезку, чуваки. Дві вже отримав. 35 хвилин ще їхати. Тому я так і їду. Тому він вже 0,8 від мене. А я програю по півтори секунди з кола собі. Так, да, BMW не так їсть гуму, як Мак. Мак сильно її з'їдає. Ну, знову ж таки, дивись, я трошечки зробив концентрацію, одразу від'їхав. Це я з ним граюсь. Одразу 20 в нього залу. Блять, якісь адеквати пропускають всі. Наковали. Серйозно? Да. Треба раніше вже гальмати. Все, я чекаю на тебе. І що, Толь? Якщо, блін, скільки вже часу пройшло? А ти вчора написав, що на наступному тижні, я такий, пуху, оце так новина. Ну, останні сектори все одно засрав. Тут повз поїхав. Я буду чекати на обзорчик, по-перше. ДДшки? Угу. Ну, Кендімен вже третій. Блядь, ну ёб твою мать, Серёжа, блядь. Є, Толь, є. Я просто з неї один раз покатав і зрозумів, що це потрібно ламати руки після сітки. Тому я вирішив більше не катати в неї. Тільки не третя, будь ласка. Я бачив, як ти там ганяєш? Мені вона не подобається просто. Може, і можна було б спробувати, але реально це просто ламати руки після сітки, чувак. Там зовсім по-іншому треба їздити. Що ми повз їдемо? Ух ти! Оцей дурний Макларен.
Ну, якби да, ну. Просто у мене А. Ой, не пам'ятаю, А чи А плюс, чувак. Опеха, це трясочка. І, блін, там дуже важко. Там ті, хто постійно катають в ГТ-шку, розумієш? І мені там сраку надирають, так? Угу. Так, да, я бачив останній стрімецький. Що так, да, ти казав, що тебе хочу підняти. Ой, як я сюди потрапив найсело. Давайте переднє право плюс один бахнемо. На всяк випадок. Зараз тільки секундочку. А де тут їхати, де тут вмикати все? Все, нормально. 55. Ой, а чо я так? Погано, погано, чувак. Та пофіг. Я не думаю, я взагалі не знаю, де тут заїзд. Але чому вони всі не поїхали на піти? Та мені все одно. Я думаю, дві не втрачу, одну точно. Ну зараз подивимось. Я реально просто не знаю, як тут. Я бачив стіна переді мною, я почав гальмувати, чувак, а потім розумію, що, блін, тут можна їхати і прямо їхати. Ну нічого. Головніше, не що stop and go, бо я, коли тут була минула гонка, чувак, я отримав stop and go на спа, прикинь. Я отримав стоп-н-гол на спа, і ти розумієш. Та я знаю про це. Дивись, я після піту, я вже зробив піт, і я четвертий, прикинь. А мені, щоб програти титул, треба п'ятий, щоб Кендімен приїхав перший. Ну, типа, взагалі. Плюс мене ще й без лап поки що. Зараз подивимось. Але знову ж таки обережно з лімітами. Лімітами. Та гальмуй. Ненавижу це місце. Ах. Вони ще на піти не поїхали. Окей. Буде, буде, чувак, буде, буде. Я ж тут кажу, тут такі піти, блін. Але знову ж таки, отак не робити. І не хвататись різки. Диви, я поки погано їду.
Обов'язково. Так, лідер на пітах. А Кендімен 6 ДТХ отримав. Можна взагалі виходити з цієї гонки на човки. Так, лідер на пітах, найголовніше. Чи спрацює мій андеркатик? База від'їжджає, прикинь, треба сверлити. Та я жартую. Да. Цей чувак. Ну, Кендімен так втратить другу позицію в чемпіонаті, якщо що. Так Мартін стане третім. О, дивись, він мене обігнав, чувак. Вон він поїхав. Оу! Я відволікся на нього, дивись, 4-5 секунд йому програв, прикинь. Та так похуй на гонку, бля, я вам кажу, максимально. Я ледве не вбився, бля. Я просто після п'яти виїхав і проїхав два жахливих кола, чуваки. Плюс я на п'яти заїжджав, як лох якийсь. Тому... Ну 35-7 у мене останнє коло, ви що прикалуєтесь, коли я їхав 34-7, 34-5. Зникни, будь ласка. І тепер контентик. Все, поїхали, поїхали за ним. Хай він боїться. Добре, то тут батя Анатолійович може показати. Треба темп намацати, чого немає темпу поки. Так, півтори секунди з кола у нього. Ой, це може бути стрєска. Ух ти, йо! Ти бачиш, я як боком зараз роздав. Якщо б краще вийшов, я б вже атакував його напрямі.
страшно, BMW. Окей. Давай як він помиляється. Хай бить. А Кендімен 10-й, він тільки відбув драйву, чувак. А, ні, він мусить їхати драйву. Та. Толь, це мак. Втрачай не втрачай. Не, цей, розумієш? Дубась не дубась. Мак все одно з'їсть гуму. І тут він. Ні, і він не був на пітах. Знаєш чому? Бо у нього бачиш, у нього одиничка. Це означає, що він не був на пітах, чувак. Він щось не хотів зробити, але у нього щось не вийшло. Я думаю, що він... Не знаю навіть чого. Не знаю, що він там. Так, я так бачу. Організатор. Що трапило, Сережка? Надіюсь, це все. А в мене пінг трошки підскочив. Чого? Бо я бачу, Беха трошки пінгує переді мною. Так, їде боком. А пульс? Ні, чесно, я так спокійно їду за ним. Ой. Тож він нервує, чувак. Мені там все одно вже. Що за хуйня? Добре. Ой, та мені б срізку не спіймати останню. Важко, дуже важко боротися. Це ж не обгонний трек, і слова зовсім. Ух, це могла бути третя. Давай, BMW. Ну що, так хотіли? 0-1? У Бехі просто прямік теж? Ніхіра собі. Дивись, він на прямікі від'їжджає, навіть сліпі. О, бруде повітря! Ну тільки Валенсію я люблю, а Мізано не люблю. О, як важко триматися. Він чимось схожий на Валенсію, я не спорю. Просто Валенсія якось інакше їдеться для мене. Ух ти, йосни. Я його просто змушу помилитися, чуваки. Найголовніше самому не помилитися. Чомусь тримається погано, від'їжджає, чувак. Ну давай, BMW, ну що ти? Ну я на Макі пізніше гальмую, ніж ти на BMW. Що це таке? Трошки від'їжджає, не сильно, але трошки. Так, робимо собі вихід.
питання хіровий вихід. Хотів трошки взяти ширше, щоб зробити нормальний вихід собі напряму. А я на струбцині, чувак. А Сережка каже, треба було на болти поставити. Я думав, на струбцині буде норм. Ах, як важко за мною триматися. Ну дивись, якщо зараз ще оце півчаса практики... Там мене б'ють вдома, Сережка. А, там мене б'ють вдома. Ну, BMW, ну будь ласка, чувак, у мене тут така боротьба. Та я позитивний, дивись. А, ти дивишся, так? Конечно. Та я ж думав легким цим шляхом той. Ну давай, BMW, ну ти не їдеш, ну будь ласка. Та помагайте, пусть. Ні, я змушу його помилитися, чувак. Я змушу його помилитися, хай він отримає зараз десь ДТ. Я вже ріжу траєкторію, бачиш я? Я вже... А, окей. Так, дай я трошки візьму ширше. Блін, не бачу через коменту де Апікс. Окей. Є! Не у мене, у друга. Ми ж це зробили. А, я просто думав на струбцину собі все. Та вона з одного боку чомусь. Давай, BMW, ну поїхали. Ой, як я пізно тут гальмував, чувак! Це може бути третя. Окей. Оце помилочка BMW. Це може бути срізочка у Бехі. Ну давай, BMW, ну ти щось, типа... Ну тут напрямки, диви він. От 0-3 між нами. Здавалося б, Мах. Найшвидша тачка напрямих. Я навіть не під'їжджаю до нього. Сліп. І все одно. Зараз, Ярик, секундочку. Окей, все, я зрозумів, друже. Ля, 11 хвилин залишилось, як так швидко? Ну тут він так рано гальмує, на хіба він це робить? І тут! Йой! Добре, добре, добре. Дайте, опа, друже, опа! Все, зараз тебе за... Ні-ні-ні, чекай, у нього траєкторія, він мене може вбити! Сюди! Хорош. Це було непогано. Це було чудово. Давай, давай, виїжджай, так? Непогано, вам сподобалось? Мені теж сподобалось позовні. Любитель позовні.
Я ж сказав, я змушу його помилитися. Але гуму ми вбили. Ой, тут повз. Ух ти. Вийшли з бухти. Я збережу повтор на всяк випадок. Так, він там ще секунда до нього від ламби. У нас було 4 секунди від ламби. І ми через цю боротьбу дали ламбі під'їхати до нас. Ой, ламба атакує його там. Да, дивись, там пів секунди між нею. Бля, хай я ще кінь мене накрив, бігав, це було так конечно. Та ладно. Він бідний сьогодні, невдаха гонки. А чувак зараз втратив і надію на чемпіонський титул, і ще й на другу позицію в чемпіонаті. Ну диви, вже 0-3. А це ж утечка хороша, да. А, все, він щось помилився вже секунду. Да? Ні? Ні, близько, все одно близько. Чимось мені показує, що між ними секунда і дві, але мені там ламба дуже наврочили. Та не кажи. Але ну, мені здається, що ламба ближче. Так, все, ламба просто... Реально так виглядає секунда? Ух ти! Гума! Ля, ото я перелив, звісно, мені залишилось 5 хвилин, а в мене паливо на 8 кіл.
Так все, Сережка, у вас дома видна практика? 5 человек. 5? 5. Ну, она сейчас чудит с этим серваком. Вот так. Ах ты, зараза такая. Просто две десятки залив в двух поворотах. Ой. И тут ой. Гулить, Яричек, гулить. Ми ще сьогодні зробили такий марш-кидок невеликий, пройшлись по морю 11 км. І прийшли додому, і воно болить. Резко. Да нормально, нормально. Не, ну подыхали свежим повітрям. Чувак, у нас люди просто вже це загорають на пляжах, прикинь. Просто купа народу, отак ти йдеш і просто типа люди. Це хто навіть купається, малі купаються. Можуть просто частинами забрати з води. Якась міна приб'ється. Так, так, купаються, чувак. Ну це цей, ліга відчайдушних. Ай, ай, пізно. Ну, ти ж знаєш, що вони цей, нічому не вчаться, чувак. У нас в минулому році скільки. О-о-о-о-о-о! Тільки не срізочка. Останнє коло? Останнє коло? А, ні, ще. Останнє коло. Я більше їхати не буду. Я можу зробити ще одне, якщо пришвидшусь, але ні. Да, купається то люди. Нічому не вчить, не вчаться люди. В минулому році скільки таких було б? Що заходили, а виходили частинами. І не всі. Да-да-да-да-да. Сохранились. Тому, діти бавляться біля води, біля берегу, тобто, дуже близько, там, декілька метрів. Але все одно, чоловіки. Дивись, лузер знов під'їхав до кулера і десь залив. Між ними було тільки що пів секунди. Ай! Це буде третя, чуваки. Все, я кидаю.
Бляха, я міг поставити швидке коло, чуваки. І просто отримав фінальну срізочку в цьому. В останньому повороті я просто відпустив газульку. Я міг ще встигнути на одне коло. Що там на фініші? Плюс 4,3. Бля, 11 людей, 10. Я просто так дякую. Це кампіоне, кампіоне. Давай, давай, молодець. Щоб в угорському теж тут показав людям, як треба їхати. Ой, я чуть беху не вбив. Тут 32 людини. 32. Ну, знову ж таки, я... Там же мало бути цей. Скажіть, будь ласка. Ну, коротше, якщо там мінус... Мінус один етап, чуваки. Ліврія цигана. Я спеціально, чесно, я спеціально взяв чорно-золоту, щоб, типа, кампіон. Вона заглохла. Ладно, хтив бублики покрутити. Ну тут можна крутанути, да? Та це що, не... Алло, яка це передача там у нас? Це задня. Отак. Це нейтралка. Перша. Отак. Вимкну, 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 Толь. Просто кермо треба тримати до кінця. Просто її так кинуло, як будто у неї Бог знає яка... А! Отак. А, руки так можна повбивати собі. Ну, мені здається, що цей чемпіонат, якщо... Та вимкну, вимкну, чого. Якби у нас сереньким не було цього інциденту в Індіанаполісі, де я мав приїхати перший, якби я проїхав... Ух ти йо! Нормально? Газ просто... Це вона... Якби я не зачудив у СПА... Ого! Ого! Ну, перші передачі. Якби я не зачудив у СПА, прикинь, чувак, 12, і це один ще, типа, глядач. Ну, типа, офіційна трансляція. Прикинь, просто всі забили. Хоча тут було десь... Ну, теж немало. То я думаю... А я Сільвер взагалі тут не поїхав, тому я думаю, що я міг би... Та тихо, ти дурна. Я думаю, що це чемпіонат, де я міг їхати всі гонки. І всі перемоги у мене були б. Ну, Сережка, Сережка, у тебе стрім є? Ще поки нема, але може буде. А там квально, квально, квально в тебе? Да. Да, багато, спам'ятай. У нас там Валенція була, чувак. Перший тут етап був Валенція, де ти не зібрав коло, пам'ятаєш, Ярік? Ти на ламбі їхав, так, да, ти не зібрав коло. І ти там з 20 яку... Це нейтралка, це плюс. Та виїжджай, дурна ти. От. Чого вона їде вперед, придурочна? Без трекшена, дурна, дурне, бля. Бум, бля. Ферка крути пончики взагалі на пофіга, а ця диві викаблучується ще, бля. Да? Пам'ятаєш, ти там з 20 якогось доїхав до... До 9-го чи якого? 24-й стартував і доїхав до 9-го, пам'ятаєш, на ламбі? На Валенці.
А тут взагалі. Останній, ну типа все. Типа. Не знаю, забили. Забили на останній цей. На останній чи. На останній цей. Ти що, серйозно, Толь? Так, ну вони щось нічого не написали. Мартін, ніхто мені не написав. Ти маєш на увазі про. Дяку. Мені вже цей. Навіть цей, як його, скажи мені, будь ласка, Дімончик наш надсилав, гудзик, той, що надсилав. Так, ну що, вже були офіційні підтвердження, да? Можна ж виходити. Дякую. Давай, дякую, заходь. Що, не заходи, алло. Заходи. Зараз, завантажується. Давайте подивимось цей повторчик. І якраз неділя, ой, Сережка, там щось. Можна відпочивати. Ой, що тут? Виповнен вход. Так, це я. А, воно зберегло все до цього. Я думав, воно збереже, типа, декілька кіл. Смотри, дійсно. Так, закрить. Продовжити. Супер, дозволити. Ля. Ну давайте, хлопці, будемо мотати зараз. Закрити. Та йопті моптіль. Вийти, окей. Зайти. А давайте. Стоп. Давайте подивимось, що там було позаду. Щось цікаве було на старті? А ну-ка. Ні, мені цікаво. Бляха, я забув. Ні, там чисто все позаду, дивись. Оу, не чисто. Там Беха, ой, Беха, там Мерс на чудив, здається. Ось цей. А, та він і вийшов, чуваки. А, ну а що він хотів зробити, скажіть мені, будь ласка. Чувак просто поїхав і винес ферку. Дякую, друже. Так, він повертається. Що у нього, може трапилось щось? Опа, тут що у нього? От чому мені подобається Мерс і водночас не подобається, бо він може, подивись, просто швидкісний поворот і все. А що, він що кинув так газ? Якось дивно він себе повів, чесно, зараз Мерседес. Так, давайте зараз. Ну це він вбив гуму, а якщо на Мерсі ти вбиваєш гуму... Ух ти! Тут він... Далі. Він якось дивно їде, ну це може через пінг. Ну і чому він вийшов? А, ні, це коло він доїде. Знову його тут швирнуло. Він тут якось дивно їде. Це ти? Ага. Дивись. Третє коло він починає. Знову його тут швиряє. Ну він вбив гуму. Так. Ну він просто не знає трек, може. У нього може щось трапилось. Дивись на педальки. Він тупо жме фул газ. Ні, диви, він починає гальмувати, а потім все кидає, дивись. І він спеціально закинув кермо, щоб тачку розвернуло, а не мордою вона вдарилась. Ну, якби на цьому все. На цьому все. Тут чисто, тут якась боротьба, але чисто. Це бита ферка, бідний чувак отримав. Ну, тут близько, все близько.
Давайте ми подивимось за, як каже Толя, цей, за мрією епілептика. Блін, ну це довго мотати, чуваки, я його десь на колі 30-му обігнав, напевно. От чому не можна мишкою? Дивіться, у мене є мишка. Вона підключається до Соньки. Але працює тільки в шутанах. От так мишка не працює. Вона зараз навіть підключена до Соньки. По менюшки вона бігає. Ну, по менюшки Соньки. В Фортнайті вона грається. А отут не, типа, взяв, вимкнув собі там 30-те коло. Ні, так не можна. Тому виходить оцей... Ставити X8 і мотати кожні 5 секунд, щоб трошечки хоча б домотати до моментику. Дивіться, у нас... Ну так, щось я перегнув. У мене піт був після 21-го кола. А у мене ще там залишилось на... Та, вони спочатку, Толь, тут же спочатку було взагалі таке, що это АЦЦ, да, тільки це АЦЦ на PlayStation. Тут взагалі спочатку зберігалось скільки, 7 чи 8 хвилин повтору. Все, а потім вже стало так. Ой. Давайте тут ми вже вимкнемо. А потім вже стало так, що вони почали зберігати усю гонку. Жах. А, тут ми були близько. Да, це я пам'ятаю. Дивись, і напрямку навіть не вистачає мені, щоб його не те, що обігнати, а навіть нас догнати. Його, дивись, він просто від'їжджає потихесеньку від мене. Так, не сильно, але все ж таки. Я тут ще так поворот нарізав чомусь. Тут знову близько було, пам'ятаю це. Тут хотів зробити поширше, але сам собі зробив гірше. О, може зараз? Мій перший чемпіонат на Макларен і одразу чемпіонство. Але Фєрка все ж таки більше подобається. Ні, це не це коло. На 30-му все ж таки колі, давай. Вірю, знаю, сподіваюся. І здавалося, тут ще далеко, ні? На 31-му тоді. Ну, правильно, як мій день народження, так і на 31-му колі я його... А, на 31-му, ну да, на 32-му я зробив цей сахранчик. Тут близько. Тут вже було дуже близько. Я ж пам'ятаю, що я близько був до нього. Отут я вже прям за ним. Він дуже пізно гальмує. Оп, я сюди. Дивись, ну я йому місце залишав. Сюди. Ну, непогано. Та, блядь! Там бісиш, сука. Там Сережка нервує. Чесно, я думав, що в мене, ну, типа, що це якось виглядає набагато краще. Він тут дуже пізно почав гальмувати. Просто йому немає куди, ну, не було куди діватись, да. Тому він гальмував так. Чесно, мені здавалось, що було краще. А давайте ще наостанок подивимось, а що ж трапилось з ламбою, яка так під'їхала до нього після цього всього? А, що ми подивимось? Ми не подивимось, я ж зберіг тут. Якось так, хлопці. Коротше, це... Він чемпіонат. Блін, мені треба...
Блін, Толя сказав зайти, контакти через ютубчик я мав заходити. Але я заходив. Я зараз зайшов не на те. Ні, змініть аккаунт. Як же я там записаний? Блін, собака@gmail.com. Може бути таке? А який пароль? А я пам'ятаю, який пароль? Мені треба... оцей. Думаю, що я неправильно заходжу. Блін, я... о, чекайте! А ну! Невже я пам'ятаю пароль? Так, це я. Новий вхід, це я. Давайте продовжити. Дяка, окей. Так, супер-пупер. Дозволити. Закрити. Так, а тепер я маю подивитися. Толя! Твої переможні. А, за твої переможні. Толя, дякую тобі, друже. Супер, дякую від цієї душі, друже. Та-та-та, бо до цього Дімон закинув, і зараз ти. Толенька, дуже дякую тобі, друже. Коротше, чуваки, на цьому будемо завершувати. Таким чином ми стали чемпіонами, але там, мені здається, вони там реально робили круті подарунки. Якщо що, я в спільноті на ютубчику вам це виставлю, ви подивитесь. Ось, ну, з минулих чемпів, які я там бачив, вони реально робили непогані ці... такі типа кубки. Півтортіка, дякую. Дякую, Толенька. Все, друзі, на цьому будемо закінчувати. Я думаю, що цей стрімецький може видалити, не знаю, його небагато. Я його навіть нікуди не закидував, нічого з ним не робив. Я просто розпочав, бо Ярік, я думав не їхати, чесно, я вам скажу. Коли я побачив, що 12 людей, а, тобто 11, бо один глядач, типу офіційна трансляція. Я засмутився і Сережки кажу, та я не буду, типу, можу навіть стрімити. А Ярік сказав, що він з батьком буде дивитися. І думаю, ладно, я для Яріка запущу, щоб Ярік подивився, а тут ще й Толя під'їхав і пробув з нами стрім, ще й задонатив. Толя, дякую тобі, друже. Тому, не знаю, може хай він буде. Але таке, знову ж таки, сподівався, що буде набагато більше людей, хоча б конкуренція була, а там почалась вільна практика, і нас просто 12 людей, я такий, да. Коротше так. Це, друзі, всім дякую. Завтра взагалі по розкладу щось є, Сережко, у нас, ти не знаєш? Не знаю. А давай я подивлюся, що воно завтра за розкладом взагалі-то. Взагалі-то завтра у неділю... якийсь... а, у мене, коротше, по факту, у мене завтра дві гонки. Перша гонка о 12 годині дня, але там австралійці, чуваки, і у мене там пінг просто червоний. Там було Кіламі першу гонку, ну, це, типа, я навіть не стрімив, але з Сережкою спілкувався, до речі, тоді Сережка пам'ятає, я зайшов, спілкувався. 45 хвилин Кіламі, завтра 45 хвилин Імоли. Ось. Тому, може, і поїду. А о 9 годині якийсь ДД є. Це остання гонка чемпіонату, якщо що. І що вони тут їдуть? Я тут їхав один раз СПА. Я пам'ятаю, без квали, пам'ятаєте, їхав. А вони останню гонку їдуть завтра... а, ні, завтра не остання гонка. Април 14. О, у них завтра гора. У них завтра гора. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І вісім людей вже відмовились їхати від з гори, коротше. Таке, коротше. Гора, гора, гора. А скільки ендуранс? 90 хвилин, чуваки. Завтра 90 хвилин гори. Подивимося, 9 вечора. Там вже понеділок, вже відпочивати потрібно, а не катати. Ну, коротше, завтра побачимо. У мене не було контактів. Чому у мене 88 СА? Чому він не росте? Ну, коротше. Все, друзі, дякую всім, хто прийшов. Толя, тобі від щирого серця дякую взагалі за донатик.
Все, давайте відпочивайте. Всім вам гарних вихідних. Ось. Бережіть себе. До наступної зустрічі. В понеділок у нас вже стартує RSI. Коротше, на наступному тижні взагалі кожен день у мене гонка. Так що побачимо. Переходьте всі до Сережки. Сережка, ти що, не катаєш? Та от тільки буде початок. Серйозно? Гонки чи квали? Гонки. Оу. Ну, бачите, якраз у мене все закінчиться, а у Сережки все розпочнеться. По факту мені ще до Сережки залетіти. Але якщо б це був якийсь трек, який я вкатував, знав і їхав би на ньому, окей. Але на Hungaroring так застрибувати і без розкату, без всього, то сраку, якщо чесно. Все, друзі, давайте. Всім добра ніч, нормально. Всім тихої, спокійної ночі, відпочивайте, всім гарних вихідних, так що. А Сережки, удачі. Залітайте до Сережки. Давайте, всім пока.